Hello everybody. Дякую, Євгене, за представлення. Добрий день. Ми з України. Доброго ранку нашим учасникам зі Сполучених Штатів Америки. Тож сьогодні я буду розповідати про наш розвиток, наші розробки 3D-технологій. Презентація насправді доволі коротка. Тож я не буду представляти загальні аспекти, і будь-хто може зв'язатися з нами особисто, зі мною особисто, якщо ви потребуватимете більше деталей. Наша компанія відсвяткувала 25-ту річницю нещодавно, і ми представляємо школу, українську школу, школу електронних пучків. І історично наша школа розробки роботи з системами електронних пучків і для плавки, і для інших технологій є доволі давня, і ми вже досягнули високої готовності в цьому полі. Ми працюємо по всьому світові, наше обладнання працює по всьому світові для виробництва титану, необію і інших металів. І наше обладнання використовується так само в EBPT-технологіях в українського походження. Все наше обладнання, вся наша розробка, всі наші елементи, вони усі базуються на наших газових пістолетах, які працюють з електронними пучками, і вони це, але не лише на цьому. Наше обладнання, вони мають альтернативний принцип генерації електронної сили. Ми використовуємо вже вторинну емісію, електронну емісію після які створюються за рахунок реакції плазма в гарматі. Є велика можливість використання подібних гармат. Перш за все, вони можуть працювати з нижчим тиском, вищою напругою, з легким контролем, якраз параметрів електронного пучка дає можливості отримувати економічні та технологічні переваги в наших системах плавки та подальших використаннях цієї технології, які насправді означає, що у вас значно менше коштів витрачатиметься на подальше операційне обслуговування та діяльність. Цікавий аспект подібної генерації дає можливість так само генерувати профільні електронні пучки. Тут ви бачите кілька прикладів, починаючи з звичайних пучків, електронних пучків, радіальних пучків, сконцентрованих пучків. Також загалом ці можливості наших гармат дали нам можливість вибудувати наш процес 3D-друку, який називається, власне, метод друку XBeam. XBeam – це наша запатентована технологія. Тут ми використовуємо вже далі конусний електронний пучок. Це те, що допомагає нам повсякчас надавати відповідний потік на дріт і передавати його далі на необхідне місце. І це дає нам можливість робити мати велику кількість, доволі великий обсяг поля дії. Ми можемо таким чином безпосередньо діяти з дротом не з поверхнею, а поруч з поверхнею. Процес дуже візуально подібний до FDM-друку через те, що потік тепла покриває металевий дріт з усіх боків, і він надає дуже м'який. Це створює дуже м'який, дуже хороший
потік рідкого мочавленого металу від дроту до поверхні і допомагає рівномірному розподілу металу безпосередньо в рідкій фазі на субстраті. Ми не використовуємо маємо можливість утвердити стабільні теплові умови. Це допомагає нам відтворювати повторюваний процес від шару до шару, що є надзвичайно важливим для 3D-друку. Також ви можете тут побачити, що ми можемо зі звичайного промислового дроту ми можемо витворювати дуже витончені структури, повторювані структури та текстури з хорошим розширенням і хорошою точністю. З гнучким підходом до ми можемо використовувати і вибудовувати будь-яку товщину. Також ви можете побачити кілька прикладів різних демонстраційних деталей, які були створені за допомогою наших технологій, за допомогою наших систем. Всі ці деталі зроблені з титану, це наш основний метал, через основну ринкову потребу, основний ринок у нас – це аерокосмічна промисловість, тож це пов'язано з можливості переробити в вакуумному для нашого процесу 3D-друку і за допомогою, власне, концентрованого потоку електронного пучка в порівнянні з іншими ресурсами. Але не лише титан можна використовувати нашою технологією. Ви бачите і інші приклади. Ми бачимо різноманітні сплави, мідь, можемо використовувати багатометалеві сплави для того, щоб давати хороше з'єднання металів також. Хороша структура потоку, теплового потоку і помірна концентрація потужності електронного потоку, електронного пучка допомагає нам створити контрольовану форму металевої структури. Ми показували і довели, що ми можемо уникнути Ми можемо уникнути формування додаткових пористостей в структурах різної товщини, використовуючи додаткову структуру розподілу металів, допомагає нам вибудовувати мікро та макроструктури в кращий спосіб порівняно навіть з безпосередньою ковкою, з безпосереднім кованням. Наприклад, дослідження наших колег з Манчестерського університету, які очолював доктор Алек Девіс, продемонстрували можливість використання такої теплової обробки, допомагає нам отримати структуру подібну до кованого титану, але з кращою текстурою, що є дуже важливим для того, щоб надати хороші механічні властивості і забезпечити хороші механічні властивості. Інші дослідження також показали, засвідчили залежність механічних властивостей від впливу тепла. Наші китайські колеги досліджували ступінь теплової обробки і використовували різні підходи для цього. Вони показали, і наше власне дослідження теж показало, що наші метали відповідають усім вимогам стандартів для титанових сплавів.
і не лише стандартів 3D-друку, але й для стандартів для чистого титану. Для чистого титану та для всіх основних механічних властивостей. Для того, щоб далі попрацювати з нашою розвиненою технологією, ми вже почали будувати наш, розбудували перший наш промисловий 3D-принтер, який зараз є одним із найбільших у світі для металів. Ви можете побачити, що, власне, ми побудували такий великий принтер на 1,5 метри. Це те, що дозволяє нам побудувати і використовувати не лише створювати, не лише прототипи, але і промислові частини також. Ви бачите вже деякі приклади тут. Ми, починаючи від звичайних продуктів, від півсфер, від напівсфер, титанових напівсфер, але також створення різноманітних структурних елементів для авіації і створення деталей для автомобільної промисловості та інших деталей і запчастин, які можна створювати за допомогою використання нашої системи. Є кілька потенційних способів використання і застосунку для цієї системи і для інших систем 3D-друку. Є хороший потенціал застосування для аерокосмічної промисловості, півсфери або близькі до повносфер, наприклад, броня, і використовуючи так само металокерамічні сплави, трансмісії, а також інші можливості застосування, які теж можуть використовуватися з нашою технологією. Хочеться особливо акцентувати увагу на потенціал для аерокосмічного використання. Наш процес, на нашу точку зору, він ідеальний для умов нульової гравітації, тому що ми не розподіляємо плавку та розподілення, ми створюємо стабільний потік металу від дроту до субстрату. І цей процес підтримується самостійно, він не потребує гравітації. І також деякі додаткові техніки, створені з використанням в нашій технології, дають можливість створювати готові деталі, запчастини готові до використання. Наприклад, ось цей ключ, який було надруковано з титану за 6-7 хвилин, і вже одразу було виміщено субстрату для того, щоб для подальшого використання, для того, щоб можна було його використовувати для відповідної цілі. І легкий та компактний дизайн нашого обладнання та використання спеціалізованих технік допомагає планувати наше майбутнє і думати про майбутнє використання наших технологій. І ще один приклад, і ще один профіль, наприклад, електронного пучка, використання технології електричного пучка, це так само і ще і лінійний профіль, який дозволяє нам виокремити наші матеріали для того, щоб зробити наші матеріали і подальші продукти без уже поверхню їх доволі гладкою. Це, власне, технологія неприлипання, яка показана в цьому прикладі, дозволяє нам досягнути, власне, фактично взаємодії, взаємбалансу один до одного. Додаткове обладнання, яке безпосередньо створює профільний пучок, дозволяє зробити поверхню фінальної деталі дуже гладкою, тож процес
Тож це дає можливість, власне, використовувати, робити цю поверхню фінальної деталі дуже гладкою і з дуже хорошими властивостями. Ми вже показували, демонстрували потенціал нашої технології і можливості виробляти величезну кількість промислових частин з титану та інших металів. Ми показували наші спроможності створювати високоякісні речі, які відповідатимуть чинним стандартам, і високоточність наших продуктів в порівнянні з виробничими можливостями та продуктивністю переконали нас, що запевнили нас, що різні використання нашого обладнання можливі не лише для роботи з дорогими матеріалами, але й для використання також нержавіючої сталі та інших інструментів. Для інших металів. Ми продовжуємо наше дослідження, ми продовжуємо розробляти нові риси нашого продукту і переконані, що це допоможе нам наблизити нашу технологію далі до виробничих масштабів і наблизити нашу технологію до користувачів. Дякую вам за увагу і радий буду відповісти на будь-які питання або на пошту, або особисто.